Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, бажаємо приємного дня. Долучайтеся до нашої компанії в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина, а й це програма «Між нами». Долучатись можна до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Триває прийом заявок на національний конкурс «Благодійна Україна», що проводиться з 2012 року Асоціацією благодійників України. Це єдиний загальнонаціональний проєкт з відзначення кращих благодійників і волонтерських ініціатив в українському суспільному просторі. Йдеться на сайті Запорізької обласної державної адміністрації. Як в умовах карантину відбуватиметься захід і чи допомагають подібні конкурси популяризувати благодійність серед містян, дізнаємося сьогодні. З нами в студії менеджер по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Юрій Вдовцов. Вітаємо вас. Вітаю. І також з нами сьогодні співзасновниця благодійного фонду «Посмішка дитини» Анна Чернова. І вас вітаємо. Вітаю. Юро, спочатку нагадай, будь ласка, нам, нашим телеглядачам, радіослухачам, взагалі, яка мета цього конкурсу і його головні завдання? Ну, конкурс вже відбувається не перший рік, і я думаю, що багато благодійників та волонтерів вже про нього знають. Це конкурс, головна його мета є це популяризувати волонтерський рух, благодійний рух, навести гарні практики в цій області, щоб показати, в чому хто був кращий. І я думаю, що відзнання тих людей, які за минулий рік зробили дуже багато добрих справ. Хто та як може взяти участь, треба подати заявку, як це правильно зробити, і де це зробити? Вже конкурс діє, можна зайти на сайт Благодійної України. Там є заявка, її треба скачати, заповнити. Вона дуже легка в заповненні. Плюс надати туди фото світлини, надати рекомендаційні листи, детально описати, та може, якщо є медіа звіт, може бути які-то ЗМІ, вашу подію чи вашу акцію транслювали, і ви це можете додати, і відправити до 1 березня на електронну адресу, яка знаходиться на сайті Благодійної України. І цей конкурс, він йде в два етапи. Він йде на національному рівні, ваша заявка проходить, і вже в квітні місяці, якщо карантину не буде, то всіх зберуть в Києві на конкурсі «Благодійна Україна». А в травні місяці ми, як представники регіонального етапу «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя», проводимо і нагородимо кращих з кращих в місті Запоріжжя та Запорізькій області. Всього більше 20 номінацій. Це як індивідуальні, такі як там «Благодійник року», «Волонтер року», а є такі як групові, там «Краща благодійна організація», «Краща акція». Також є такі спеціальні номінації, як благодійність в медіа, чи допомога за кордону, якщо якісь донори надають там фінансову підтримку. Або народний благодійник, це йде голосування на самому сайті, де народ визначає ту людину, яка по версії даної спільноти являється кращою. А самі номінації обирає склад журі, це Асоціація благодійників Києва. Ми сюди не вторгаємося, ми тільки є організаторами на місці, щоб цю нагороду, яку вони оберуть, донести до переможців. Повертаючись до пакету документ заявки, власне, де саме можна прочитати, якщо серед наших слухачів або глядачів не почули або не встигли записати, щоб дійсно вже подаваючи заявку, все було на руках. Добре. Ви заходите в інтернет, набираєте «Національний конкурс «Благодійна Україна», знаходите цей сайт, заходите на першій сторінці, знаходиться
детальна інформація, де ви можете скачати заявку. Якщо ви не знайдете, то можете знайти мене на Фейсбуці, Юрій Вдовцов, до мене звернутися, і я вам надам весь пакет, який повинен для того, щоб отримати і подати свою організацію чи себе на даний конкурс. Номінації із року в рік однакові чи щось змінюється? В цьому році нова номінація – це кращий менеджер року. Вона направлена на координаторів або менеджерів в благодійних фондах, або в волонтерських рухах, які можуть згуртувати людей, або направити, або надихнути, або надати якого-то креативу, щоб дана організація зробила соціально корисну справу. Цю номінацію треба, щоб колектив надав і дану людину. Тому я хочу запропонувати, якраз сидить Аня Чернова, може бути, її колеги направлять, або є Вікторія Віселкова, яка теж дуже гарна, об'єднує людей в благодійному фонді «Посмішка дитина», роблять дуже круті івенти і акції. Я знаю, що в 2020 році дуже багато було акцій по боротьбі з ковідом. І якби не ці дівчата, то я думаю, щоб не все так пройшло б круто. Дякую, дуже приємно такі слова чути. Минулого року, до речі, ваш фонд, Аню, теж посів перше місце у номінації «Благодійність у соціальній сфері», так? Чому ви рішили подаватися? Так. Ну, ми подаємося на цей конкурс з 2015 року. Інколи ми перемагаємо, займаємо перші місця, інколи друге, третє, але дуже добре, коли не одна та ж сама організація завжди займає перші місця. Це означає, що є інші організації, які теж потужно працюють та мають дуже великі визнання, скажімо так. Чому ми вирішили подаватися на цей конкурс? Тому що ми працюємо в такій сфері, це не музична сфера, це не сфера кіно, вона менш популярна, але ми робимо теж дуже великий соціальний вклад, розвиток громади, місто, інколи декількох регіонів, і цю допомогу і ця допомога повинна отримувати визнання, тому що це допомагає популяризувати теж благодійну сферу, долучатися новим волонтерам, розуміти, що на цю сферу теж треба звертати свою увагу і вкладати, наприклад, гроші та ресурси не тільки в економіку, в бізнес, культуру, а ще й в соціальну благодійну сферу, тому що це великий пласт роботи, який ми щодня робимо, і воно теж повинно підтримуватись. Юро, за яким принципом обирають, до речі, переможців, якщо деякі організації отримують треті, другі, перші місця? Ну, мені здається, що вони бачать весомий вклад роботи, скільки було охоплено осіб, яким допомогла та Іліна організація, вклад, креативність, це така теж така черта, щоб дуже багато роблять однакових справ, але я, наприклад, хтось робить по-іншому. От зовсім недавно благодійний фонд «Щаслива дитина» зробила такий флешмоб в соцсетях, вони збирають кошти для дітей з помощью фотосвітлин із дитинства. Щось нове, щось інтересне, і вже зібрано більше 100 тисяч гривень, я знаю. І я думаю, що це теж такий великий вклад, щоб як обрати ту чи іну ініціативу. До речі, ну, минулого року скільки було учасників, хто саме представляв Запоріжжя? В прошлому році було більше 30 учасників, було 5 номінацій. Дуже було багато із міста Запоріжжя, це «Імпульс.UA», платформа спільних дій,
волонтерські спільноти шкіл, і з області теж було дуже багато людей. Я хочу сказати, що в області дуже багато ще допомагають армії, там в'язують сітки, допомагають воїнам, збирають речі, продукти. І в цьому році ми хочемо дуже багато, зараз дякую вам, що ви нас запросили зробити таку промо-акцію, щоб місто Запоріжжя, може бути, було 40%, але 60% було організації та волонтерів з області, щоб їх якби практика дати їм надію повірити в свої сили, в те, що вони роблять. Понятно, що в Запоріжжі дуже багато ресурсів, що ти тут, може, робиш більш якісно, більш, може, охоплюєш там людей, кому ти допомагаєш, чим в області. Але тим людям, яким в області, хочеться якби допомогти за допомогою цього конкурсу, надихнутися і розкрити себе. Хочу додати, теж додати мотивацію, може, іншим організаціям, що подавалися. Це дуже важливо, тому що якщо ви навіть не переможете, ви вже будете в переліку тих, хто брав участь, в переліку на сайті, якщо я не помиляюся, то вас буде видно, і буде видно, що є така організація, що є в такому місці, що вона щось робить. Навіть якщо ви допомагаєте тільки, наприклад, кільким десяткам людей, це теж дуже добре, це теж допомагає змінювати світ. І нас, благодійних організацій та громадських організацій, повинно ставати більше, і це повинно ставати як доброю культурою, збиратися, як, наприклад, на якусь музичну або кінопремію, та дивитися, спостерігати, хто ж цього року перемагає, хто з'являється новий, хто щось робить нове інноваційне. Ми повинні самі зарождати цю культуру, спочатку подаючись, тим самим популяризуючи це, та вовлікаючи як можна більше людей. Так, і це нас об'єднує. Я хочу сказати, що коли в 2019 році ми проводили нашу премію в Запоріжжі офлайн, то було багато людей, які спілкувалися, знайомилися, і вже на 2020 рік робили такі кооперації, допомагали залученням того чи іного ресурсу. Було дуже приємно бачити, як організації з області брали контакти в місті і вже потім разом вирішували добрі справи разом. До речі, про те, навіщо потрібні такі конкурси, як «Благодійна Україна», маємо коментар директора благодійного фонду «Імпульс.UA» Миколи Колодяжного, переможця в номінації «Регіональна благодійність». На мій погляд, користь від таких конкурсів, як «Благодійна Україна», «Благодійне Запоріжжя», вона величезна. По-перше, звичайно, що це моральна підтримка тим людям, які витрачають свої сили, свої ресурси, власне кажучи, своє життя, на те, щоб допомагати іншим людям, тим, хто потребує підтримки. Це і волонтери, це благодійники, це спонсори, це меценати і так далі. І звичайно, що така відзнака, вона стає таким певним поверненням витрачених сил, часу і свого життя. Але найголовніше, на мій погляд, це те, що такі конкурси потрібні самому українському суспільству, бо вони популяризують певну систему цінностей, таку як благодійність, таку як волонтерство, таку як співчуття тим людям, які потребують допомоги. Колись мені довелось почути таку фразу від європейського волонтера, що рівень розвитку суспільства ми визначаємо не за тим, чого досягають найсильніші представники суспільства, а тим, як суспільство турбується про найслабших. Ось і мені здається, що в саме цьому принципі і полягає передумова, фундамент гармонійного розвитку тих країн, на які ми хочемо орієнтуватися. І ось такі конкурси, як «Благодійна Україна», «Благодійне Запоріжжя», вони таку систему цінностей популяризують серед українців і, відповідно, допомагають усьому нашому суспільству, усій нашій державі ставати і більш гармонійними, більш цивілізованими, ну і, відповідно, суспільству ставати таким, в якому комфортно проживати всім його учасникам, всім його представникам.
Це був коментар директора благодійного фонду «Імпульс.UA» Миколи Колодіжного, переможця в номінації «Регіональна благодійність». Про те, навіщо потрібні такі конкурси, як «Благодійна Україна». Чи погоджуєтеся з думкою про те, що як волонтерський рух, так і благодійність такі конкурси популяризують саме серед містян? Так. Так. І мені ще подобається, що якщо брати, наприклад, досвід за рубежу з інших стран, то коли ти наймаєшся на роботу, і якщо, наприклад, в тебе немає досвіду робочого, а ти вже маєш досвід волонтерства, то твій рекомендаційний лист тобі як волонтера є таким ж самим документом, наприклад, як рекомендаційний лист з попереднього досвіду роботи. Це престижно, це нормально, коли ти займаєшся волонтерством, набуваєш якогось досвіду, який теж можеш використовувати в подальші, наприклад, при трудоустрійстві або формуванні своєї якоїсь справи. До речі, якщо хтось дійсно надихнувся і хоче допомагати, хоче стати волонтером, як обрати свій напрямок? Які напрямки волонтерства зараз найбільш затребувані? Ну, зараз все у нас в карантинному такому настрої. Волонтерство ушло в онлайн, дуже багато допомагаючи, це пишуть якісь статті, їх розпространяють в сферах соцсітей. Я знаю, що була у нас допомога, і волонтери розвозили продукти, питання для там одиноких бабусь та дідусь та средства лічної гігієни. Да, ну я хочу додати, що в першу чергу треба орієнтуватися як то на внутрішні відчуття та на те, що насправді тобі подобається. Наприклад, якщо ти захоплюєшся природою, то можливо екологічний напрямок може бути для тебе найбільш там корисний та цікавий. Якщо тебе турбують діти, то можна розвиватися в напрямку дітей. Якщо тебе турбує насилля і ти бачиш, що ти можеш бути в цьому корисний, ти можеш розвиватися в тому, щоб боротися з насильством, боротися з торговлею людьми, розвиватися в напрямку, наприклад, енергозбереження, або зараз дуже популярний напрямок інновацій в освіті. Ти можеш щось створити нове, наприклад, в освіті, або допомагати вчителям, наприклад, набувати досвіду в користуванні онлайн продуктами, це теж дуже затребувано, і для цього потрібні волонтери, тому що не закладено, наприклад, бюджетом навчання таких вчителів, да? В сільській місцевості, наприклад, молодь може реалізувати себе в цьому, допомогти самим собі, а ще й в, ну, через те, що, наприклад, навчають у вчителів, як створювати якісь онлайн уроки, заходи, або ще щось. Насправді це дуже широкий напрямок, і можна, і в першу чергу, коли ти вибрав для себе напрямок і вибираєш для себе організацію, то тут вже потрібно орієнтуватися, чи співпадають цінності твої з цією організацією, чи при спілкуванні з цією організацією тобі все сподобалось, ти почував собі себе комфортно, і наскільки ця організація, вона прозора в своїй діяльності з використанням ресурсів і в наданні допомоги, виборі тих людей, кому допомагають. А які ризики існують у волонтерстві і благодійництві? Дуже багато. На жаль, є шахрайство, так? Шахрайство при зборі грошей або при нечесному розподілі якоїсь допомоги. Наприклад, ті ж набори харчування недобросовісні волонтери можуть роздавати, наприклад, своїм знайомим, не орієнтуючись на критерії уразливості людей, да, хто більш уразливий, хто більш потребує допомоги, тобто, на жаль, є дуже великі ризики бути використати як робоча безкоштовна сила, так, людей. Але ще як ризик, як вигорання, якщо волонтер дуже багато приділяє цьому часу, то є таке внутрішнє, що
вже вигорів, і нема того ресурсу, щоб надавати допомогу. До речі, саме про вигорання волонтерів, тих людей, які постійно роблять добрі справи, маємо коментар психотерапевта Анни Прішутової. Синдром вигорання – хворобливий стан, навіть має шифр у класифікації хвороб. Тому це просто, я відчуваю синдром вигорання і треба допомогти мені. Частіше за все, якщо в мене є такий синдром, мені потрібно зробити як мінімум перерву в тій діяльності, у зв'язку з якою він виник. Швидше за все, це пов'язане з тим, що я не розрахувала баланс між навантаженням своїм та відпочинком. І це дуже важливо – люди, котрі працюють з людьми, які допомагають людям, їм, як на мене, держава просто повинна забезпечити доступ до постійної психотерапії. Адже це дуже важко. Емоційно сильне навантаження. І насамперед, кожна людина – лікарі, волонтери, вчителі, соціальна сфера, всі працівники, котрі там працюють, мають розуміти, що аби ви були ефективні в допомозі, ви маєте бути стійкими. Ви самі повинні бути здорові, емоційно збалансовані. Я не можу допомагати іншій людині, якщо я в стані дисбалансу перебуваю. І, звісно, коли гострі якісь стани та ситуації, це потребує фахової допомоги. Ну, да, це потребує допомоги. Це був коментар психотерапевта Анни Прішутової про синдром вигорання людини, котра постійно робить добрі справи. Ви казали про те, що вигорання дійсно виникає. Угу. Як же тоді знайти мотивацію продовжувати далі? Чи треба все кидати і змінювати діяльність? Я думаю, що насамперед піклування про себе, робота в команді, це дуже надихає, це дуже підтримує. Саме наша організація нам допомогло стояти та не впадати духом. Саме об'єднання, якась спільна робота, креативність в тій сфері, що ми робили. Зміна, це може бути також зміна діяльності, якщо ти міняєш свій напрямок. Так? От. І відпочинок, спільний відпочинок, що дуже важливо. І також цей конкурс, це є елементом профілактики вигорання, коли ти отримуєш визнання, це нове натхнення, нова мотивація для нових добрих справ. Потрібно це визнання дійсно волонтерам? Ну, так волонтер не отримує не коштів, тільки гарні настрій. А якщо він ще отримає там статуетку Янгола Добра або подяку, то я думаю, як ну я якби по собі дивлюся, мене це стимулює щось робити нове. Іти далі, далі, далі. І це. Так, це надихає творити нові акції. Дуже ми віримо, що карантин вже закінчиться, і ми зробимо робити акції офлайн. І хочу нагадати, що хто до нас доєднався, конкурс, національний конкурс «Благодійна Україна» проходить в двох етапів – на національному рівні, на регіональному. Ви можете зайти на сайт Асоціації благодійників України та «Благодійної України», скачати заявку, заповнити її до 1 березня, надіслати і вже в квітні і в травні, можливо, потрапити до трійки найкращих в сфері благодійності. Нагородження буде офлайн чи онлайн? Подивимося, як це залежить буде. Від того, що в прошлому буде. Році так був карантин, благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» до кожного номінанта розвозив нагороди та привітав їх на місцях, на вулиці, в масках. 2 роки тому це була подія в краєзнавському музеї, де ми зібрали всіх лауреатів і номінантів і зробили це феєрично, з концертом, з емоціями та з фуршетом. До речі, що саме отримують переможці? Вони отримують Янгол Добра, це така статуетка з бурштину, та подяка. І квіти. Ну, саме головне – це хороший настрій та посмішку. Ну що ж, цього бажаємо і нашим слухачам, і глядачам. Посміхайтеся і з позитивом дивіться в майбутнє. Нагадаємо, що з нами сьогодні у рамках програми «Між нами» були менеджер по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Юрій Вдовцов та співзасновниця благодійного фонду «Посмішка дитини» Анна Чернова. Говорили ми про
цьогорічний вже конкурс «Благодійна Україна 2020» і про те, як же ж подати свої заявки. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви завітали. Дякую вам. В студії працювала Олександр Паштенко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».